межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво» в селі Заріччя зводять сучасний заклад дошкільної освіти на 150 місць. Сьогодні готовність об'єкта становить 20%. У новому садку створять комфортні умови для 8 груп дітей, 2 з них – ясельні. У закладі будуть навчально-ігрові кімнати, класи для занять музикою, фізкультурою та інше.